Власники саморобних авто вважають їх якіснішими та надійнішими. Тож, коли умільці беруться до справи, зводиться все – і трактор, і танк, і навіть літак. Знайомтесь, це «Фенікс» – саморобний автомобіль. Йому 44. Свій паспорт він отримав у 1968 році. Майстрували авто 8 років, а тіло у нього від літака-винищувача «Міг-15». Який свій відлітав, його списали, і дідусь весь цей матеріал, в общем, пустив на ту машину. Пригоді стало все – і датчики, і спідометри, і сидіння. А серце – від запорожця. Тут грамотні настройки, теплові зазори виставлені правильно, грамотне зажигання. Планується установка тут турбонаддува. А це Микола, його власник. «Фенікс» перейшов йому від діда авіамеханіка. Хлопець авто шанує, відреставрував, зсередини обладнав сучасною технікою та розмалював. Каже, автівку назвав «Феніксом», бо побачив сон. У мене з'явився дідусь і сказав, що ця машина повинна отримати свою вторую життя. І символічно я назвав цей проєкт «Фенікс», що і зображено, в принципі, на аерографії. Своїм авто Микола не натішиться. Машина заводиться одним рухом руки та розвиває непогану швидкість – до 120 кілометрів на годину. А після таких перетворень його красень здобув аж 13 нагород. Увага для вас!